Так, братику, заїхали з помощью нашого коня від Сергія Васильовича сторони. Заходимо там, де точно посадка нічого з нас не смокче. Посадочка кукурузка. Ріха. По неопитності припали на світлі. Так, що курси діла пишіть, чи гнітить тітус, чи не гнітить. Ну такий, 200 фау. Нормальний качан, я вважаю, для 200 фау. Опять же, всі полятики дисковані. Не успіли. А ну ось маленький качанчик зовсім. Дістрофік якийсь. І не вовремя ми внесли, вона переросла, прозівали з гербіцидом. Як ладоні. Малуватий, звісно, не ДК, а далеко. Далеко не ДК. Та як, щось буде. Ну ось такий нічого качан. Живого скільки його. Ну обіщають, що вона в вересні повинна бути вже суха. До 16-ти повинна висохнути. Кременисто, зубовидне. Ні то. Читав я. І дуже боїться гербіцидів. Треба було або до сходової вносити, або жаліти гроші та брати Master Power. Якби було такий весь качан, вообще було б тут. Що інтересно, що з виду 415 ДК саме сухіше іменно зерно. Я думаю, на 70 витягну залежу. Зараз проберемося крізь посадку, подивимося ще одне поле 315-ї, фау 310-ї. Кабани тут риють. Посадка теж скушала. Качан. Оце, я сказав, ми розібралися. Це не догон. Зразу його заглушили, тоді воно почало доганяти.
Може, я не вправ, звісно. І хтось знайде логічніше об'яснення, чого такий качан. Ну це явно не догон. Зустріч нормальна і та, що заглушила її. О, це на середок ось щось з ним случилося. Може і сіялка не сіяла. Настраювали. Поки настроїли, хай їм греть. Чи не дісі там. Ну, це так невеличкий качан. Ой, трошки менший там, де здоровий. Вниз нагнуто все на світі. Товстий, гарний. Осінь наближається, кінця поки що немає. Дивіться, рух. Жирний. Це завівся цей той жучок, блін. Ще 300 грам проти нього треба розкидати, по-моєму. Отлічна кукуруза. Я ж кажу, по цьому годі. Два дощі. Такі, що вважаються дощами. Не знаю, я довольний. 310 фа, ну... Я ж кажу, прошлого року у фермера знайомого була 315, а ця 310 ФА з вологою 16. 15,5 навіть вагомір показував. Ну як пройшов дощ, піднялась до 20 і більш не падала. Ну, не вспіли зібрати, а що ти зробиш? Успіли, було б все хорошо. Такі діла.